під різними прапорами, але з однією метою – врятувати життя. Відбулися ювілейні 10-ті медичні ралі, 41 бригада екстреної медичної допомоги з усіх областей України та з-за кордону в умовах максимально наближених до реальних вирішували складні завдання, відпрацьовували клінічні випадки та різноманітні змодельовані ситуації. У нашій студії зараз основний суддя цих змагань Анатолій Леонідович Каленюк. Доброго ранку. Добрий ранок. Анатолій, розповідайте, де відбувалися змагання, скільки часу тривали? Змагання відбувалися у нас 4 по 8 червня в місті Берегово Закарпатської області, де з'їхались представники усіх областей України. Також були закордонні команди з Польщі, Литви, Словаччини, Румунії. І також участь у ралі брали студентські команди, так як це наше майбутнє, і їх треба вчити і розвивати. Вони на рівні з іншими змагалися, так? На рівні з іншими. Єдине, що вони оцінювались дещо трошки по-іншому, і в них була інша рейтингова шкала. А так змагалися усі бригади на рівні з дорослими, з лікарями, з фельдшерами. Досить потужно і цікаво. Хто представляв Волинь, яка команда, ну і як, зрештою, справилися з завданнями, як показали себе? Волинь представляла у нас дві бригади, лікарська і фельдшерська. Причому лікарська бригада була переможець нашого обласного чемпіонату, це є бригада з міста Ківерці. В складі лікаря Ліни Бак, фельдшер Руслан Дідович, водій Руслан Мороз. І інша бригада у нас була з Луцька, три хлопці з відділення медицини катастроф. Гережун Олександр, Литвицький Олександр і Григорій Володимир. Змагання проходили на протязі 3 днів. Волинь показала досить потужний результат. І так, забігаючи вперед, нас бояться, тому що нас якось і асоціюють з переможцями. Минулий рік наша команда, так, стала абсолютним чемпіоном. І при чому це в першій історії, щоб команда стала абсолютним чемпіоном, перемігши усі і закордонні команди, і приватні, швидкі. Який у нас шикарний потенціал. Тобто цього року ви вже їхали в якості переможців і отак дивилися, напевно, на усіх. Так, дві команди брали участь. Одна з команд виграла конкурсне завдання «Важке рішення». Це стала кращою командою при проведенні серцево-легеневої реанімації. А інша команда стала переможцем у конкурсі водіїв. Які ще завдання ставилися перед командами? І чи от ви говорили про те, що змагалися і студенти, і вже професіонали, і закордонні команди? Власне, чи вдалося відстежити ось цю таку різницю у специфіці роботи? Різниця у специфіці роботи є, але ми по рівню знань, по тому, як ми працюємо, не гірші ми закордонних команд. Я це побачив. Власне, минулого року це довели. Так, так. І мені було приємно це відзначати, що рівень команд, чи це волинських, чи це інших, він кожний рік росте. І це приємно бачити, бо все-таки кінцева мета і ціль цих змагань – це є врятовані людські життя. Ми для цього працюємо, розвиваємось. І щодо завдань, Анатолій Леонідовичу, я от подивилася і завдання, і те, що ви розповіли про нашу волинську команду в конкурсі водіїв. Для мене це шок трішки, тому що я думала, що змагалися лише лікарі і медики. Це ж медичні ралі. Тобто тут настільки вага для людини, для водія, яка сидить всього-навсього нібито за кермом. Це ж ніби небагато. Які були завдання для водіїв? Для водіїв? Якими якостями вони були? Для водіїв конкурс, звичайно, був це водійська майстерність, але ми маємо працювати в тому напрямку, що декілька років пройде і такої посади, як водій на швидкій, не буде. Ми маємо їх вчити, тому я рахую, водій на швидкій, він не потрібний. Потрібна людина, яка крім того, що водить кермо, вона має надавати екстрену медичну допомогу. Тобто лікар стане водієм в майбутньому? Фельдшер. Фельдшер стане водій-парамедик, як ми плануємо, має стати водій-фельдшер, який, власне, крім того водіння, буде надавати допомогу. А в даному, на закарпатських цих медичних ралі, просто була водійська майстерність, де треба проїхати була задом-передом і гарно стати для того, щоб забрати хворого. Які команди ви, як суддя, виділили для себе, чим вони вам запам'яталися, і, можливо, навіть якісь особливості роботи вдалося почерпнути і, потім використовувати на практиці? Видно команди, які готувалися, які йшли до цього, і вони кидаються в очі. Протягом 3 місяців я був залучений як інструктор в транзитному
транзиторну програму Міністерства охорони здоров'я. І, власне, ці працівники, які пройшли транзиторну програму, теж їх було дуже видно. Дуже потужний, дуже велика база знань. І, власне, перемогла команда з Полтави, і всі працівники, які пройшли оцю транзиторну програму, по перепідготовці працівників системи екстреної медичної допомоги. Наші команди досить потужний рівень, мене це тішить. Я задоволений, що обидві команди в десятці серед 40 команд, це є гарний результат. А скільки часу готувались наші команди, от, зокрема, Сківариця, гарний показник показали. А які саме тренування відбуваються до от таких от змагань? Вони намагаються змоделювати, відтворити такі ситуації? Звичайно, ми це моделюємо, ми з ними займалися, але в першу чергу треба сидіти, читати, займатися і працювати згідно алгоритмів. Ті команди, які перемагають, вони працюють фактично як роботи. А тут в нашій роботі це так і має бути, екстрена допомога. Тут немає часу на якісь діагностування, ти маєш діяти швидко, вправно, вміло. І тут секунди вирішують, буде з нами ця людина чи не буде, як правильно поступити. Наскільки важливий такий момент дружби в команді, гарного спілкування? Чи це не обов'язково, тому що вони мають працювати як роботи? Дуже важливий цей момент. Я критично ставлюсь до тих команд, які на етапах сваряться, якісь підвищують голос. Що б я зауважити хотів, це наші команди дві, вони виступили як єдине ціле. Це мене теж радувало. Вони працювали як не конкуренти, а вони дійсно гідно представили Волинь. І дуже раділи успіхам один одного. Оце тішить. Звичайно, ніякої сварки, нічого на етапах, на завданнях бути не може, тому що це недопустимо. Як я зрозуміла, згуртованість – це такий один із критеріїв, який ви враховували. Які ще були критерії, з якими ви оцінювали команди? Командна робота і, власне, командна комунікація. Те, як підстраховує фельдшер, підстраховує лікаря, як лікар може замінити того ж водія. Оце командна взаємодія і комунікація в команді, вона дає перемогу. А якісь такі, знаєте, технічні моменти? Оснащення бригад технічними, всім забезпечені. Тут абсолютно ніяких проблем немає. Медикаменти, все, звичайно, це враховується. Кожний етап – це 10 хвилин. Команди працюють в реальному часі, реальні хворі, реальні пацієнти, пацієнти, які навчені ролям, як відповідати, що говорити. Звичайно, це працює, і команди вражені тим рівнем, які продемонстрували. І в суді в підготовці цих змагань досить потужний відбувся, якщо так взяти, чемпіонат України. Окрім того, що ви були основним суддею, ви ще й апеляційний суддя. Чи так. Були такі випадки, що команди вирішили оспорити рішення суду? Кожен рік, звичайно, ці апеляції є, але я аналізую попередні чемпіонати ще ні разу. Команда не виграла тої апеляції, тому що дійсно ті часом апеляції є безпідставні. Я пропоную для того, аби окунутися в атмосферу цих змагань, переглянути фотоколаж. Друзі, давайте подивимося. Фотографії, ми будемо їх коментувати одночасно. Що це за команда? Це команда абсолютний переможець чемпіонату, команда приватної клініки «Оберіг». Це команда з Закарпаття. Це відкриття є чемпіонату. Це команда-переможець, місто Полтава, учасники транзиторної програми. А це студенти, я так Це є студентська команда, так. Яка перевага була у полтавської команди над іншими командами, що вони отримали перемогу? Напевно, все ж таки вони... Серйозний рівень підготовки, і я тут наголошую на те, що все-таки дала результат оця транзиторна програма. Протягом місяця її готували кращі фахівці системи екстреної допомоги не тільки України, а й за кордону. І це дало свої плоди і дало результати. Чи не засмутило вас те, що команда з Волині не стала знову абсолютним чемпіоном? Які амбіції на наступний рік, де наступного року, зрештою, відбуватиметься? Звичайно, хотілося виграти, це хочеться завжди, але результатом наших команд я дійсно радію і тішуся. Де відбудеться чемпіонат наступний, поки що не оголошено, це є таємниця, це питання вивчається. Але такий чемпіонат дійсно, є плани і у нас проводити такий чемпіонат, тим більше на наступний рік має відбутися 10-й ювілейний чемпіонат України. Я хочу це провести, мені це хочеться. А вам би хотілося, щоб це на Волині? Так, звичайно, я хотів би, щоб це було на Волині. Наскільки необхідними є ось такі змагання для працівників медичної сфери? Що вони їм дають?
Я починав це років 7-8 назад, і власне я починав як з учаснику. Досить довго я їздив. І повірте, що кращих змагання – це є етап підготовки, етап навчання. На сьогоднішній день в Україні, та я думаю, в світі немає кращих навчань, як от проведення власне цих медичних ралі. Конкурси готуються, вони заставляють людей працювати. Але основне мені, я оцих людей, які хочуть цього, я їх називаю заражені вірусом екстреної медичної допомоги, тому що і мене тішить це, що з кожним роком цих заражених вірусом більше є. Одна людина передає ту інформацію іншому, а кінцева мета, звичайно, це людське життя. І мені приємно, коли ти рятуєш, коли твої учні рятують, коли студенти рятують життя. Оце є важливо. Анатолій Леонідович, ви теж серед тих, хто заражений цим вірусом? Так, я серед. Ви вже багато років, не знаю, скільки, розкажете, скільки років ви вже цим займаєтеся. Що змінилося? Чи змінилася свідомість людей, які перед тим, як натиснути там на циферблаті 103, чи аналізують вони необхідність викликати лікаря? І чи змінилися ситуації, на які ви приїжджаєте як лікар? Звичайно, екстрена допомога – це не розвага. І ми працюємо в тому напрямку, що ми дійсно маємо виїжджати на екстрені виїзди. Ну, послухати, температуру поміряти, тиск поміряти – це не є наша робота, тому що в цей час дійсно може статися якась дорожньо-транспортна пригода, втрата свідомості, і не буде кому виїхати. Мене тішить те, що все-таки з кожним роком кількість цих виїздів зменшується. Ми працюємо над зменшенням цих непрофільних виїздів, тому що дійсно швидка – це рятування життя, і це ці виклики, які мені приносять задоволення неабиякі, тому що дійсно ти вирішуєш долю тієї чи іншої людини. І чи можна лише в телефонному режимі зрозуміти, наскільки екстрений цей виклик, наскільки необхідна просто зараз і в цей час допомога тій чи іншій людині? Звичайно, можна. І переважно ці викликають і оголошують диспетчерів. Диспетчера в нас – це не є прості люди, це є також медичні працівники. І вони стараються в цій ситуації розібратися, і дійсно, чим швидше направити профільну бригаду до викликаючу. Окрім цього всього, ви ще й навчаєте першій медичній допомозі. Ви їздите по різних закладах, установах, за запитом, звичайно. І в нас в студії «Ранку Нової Волині» теж ми намагалися з Владом Вінкевичем навчитися. Так от, з свого досвіду вже такого навчального під вашим керівництвом можу сказати, що коли бачу людину, яка без свідомості або навіть п'яна, я досі пам'ятаю ваше правило покласти на лівий бік, руку перекласти. А ви помітили посеред тих людей, яких ви навчали, що вони застосовують це в житті? Чи тільки послухали для галочки, як то кажуть, і все? Тішить те, що з кожним днем бажаючих пройти навчання, воно їх більше є. І при чому це хочуть проходити не медики. Оце мене дійсно радує. І оці курси, які ми зараз проводимо, так як я є інструктор Європейської ради реанімації, я бачу, що вони дають результат. Всі, напевно, чули про студентів Ківерцівського медичного коледжу. Так. Це так, власне, ці студенти пройшли цей курс по базовій реанімації, і вони опинились в тій ситуації, от там, де вони мали бути. І вони в потязі врятували життя, так? В потязі врятували життя. Недавній випадок на Теремнівських ставках, також у Луцьку. Тобто люди, їм це цікаво. І мене радує те, що це хочуть вчити не медики. Тому що, як на мене, важливо цю домедичну допомогу все-таки для працівників, які працюють в місцях скупчення людей. Це вихователі, це і вчителі, це є заводи з великою кількістю людей, це є якісь супермаркети. От там треба навчати, і повірте, що це дасть результат, тому що людське життя без цього. Це є норма. Дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на ефір. Дякуємо, що робите просто таку неоціненну роботу.